Владислав Чайкан, кандидат на посаду Миколаївського міського голови, на свою виборчу дільницю 480-882, що знаходиться в Миколаївській загальноосвітній школі, номер 7, приїхав о 10:00. Що хоч раз много швидко. Я думаю, посчитаються швидко в комісії, тому всім комісіям удачі, всім здоров'я. Після голосування кандидат провів брифінг, де закликав миколаївців прийти на виборчі дільниці та проголосувати, аби в Миколаєві була висока явка в порівнянні з першим туром. Все буде залежати від наших горожан. Все залежатиме від наших містян. Я буду сподіватись на їх свідомість. Вони мають прийти та обрати наше майбутнє, ту владу, яка поведе місто вперед. Усі результати соціальних опитувань команда кандидата готова оголосити після 20:00. Програш на виборах не розглядають. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.